Нічиї червоні «Жигулі» з побитим склом та речами в салоні стоять біля сміттєвих контейнерів на подвір'ї двох багатоповерхівок на вулиці Козацьких Хмельницького не один день, розповідає дірничка Валентина Петрівна. За її словами, машину приволокли сюди підлітки з іншого кінця двору. Через цей двір таскали її сюди. І от вона вже неділю тут стоїть. І ніхто до неї, я не знаю. Із її слів, відколи «Жигулі» тут стоять, сміттєвози не можуть нормально заїхати і працювати. Згідно з частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил зупинки, стоянки, що створюють перешкоди дорожньому руху або загрозу безпеці руху, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 680 гривень. Та штрафувати нікого, бо власника ніхто не бачив, розповідає не на камеру місцевий мешканець Дмитро. Ця автівка з'явилася в нашому дворі, і на ній малолітні особи тут почали кататися. Вони вокруг дома, і я викликав поліцію. Вони, звісно ж, коли я почав говорити про поліцію, то вони повтікали всі. Поліція приїхала і сказала, що вони дану автівку не можуть забрати, так як це приватна власність. За його словами, до власника намагалися додзвонитися, але він кожен раз був поза зоною досяжності. Вона просто стояла, якби порушувала правила стоянки, бо її пацани парканули біля сміттєвих баків, і патрульні просто сказали, якщо буде звернення від спецкомунтрансу, то її заберуть. Начальник транспортної служби спецкомунтрансу Роман Коновал каже, приватний транспорт щодня на десятках локацій заважає комунальникам виконувати їхню роботу. Подвір'я ОСББ, де стоять контейнерні майданчики. Приватний сектор теж є проблеми. Мешканці ставлять, якщо вулиця не широка, ставлять машини з одної, з другої сторони. Людям пояснюємо, роз'яснюємо, робимо роз'яснювальні роботи, але люди не розуміють. За його словами, за кожним окремим випадком заяву поліції не подають. Втомилися. Дуже часто визиваємо поліцію і приймаємо якісь міри. Ну, це ж додатково, машина вертається, додатково затрачений час, додатково витрачене пальне. Власника цих «Жигулів» ми не знайшли. Місцеві мешканці кажуть, що не знають, хто господар цієї машини. Та поки ми здійснювали зйомку, сюди підійшов молодий чоловік, який заборонив себе знімати, сказав, що він не власник цих «Жигулів». Проте він відкрив машину, сидів в салоні, а потім відігнав її зі сміттєвого майданчика. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.